Два, три. Всем привет, с вами Юки и Артём. Артём. Начинаем палити. Остановились мы на том, что мы розчарували дом и нашли уголь и залізо, Я его зараз перетравлюю. Так, тобі покласти цю? Все, я поклав три, там дерев'ясні були. Все, а я п'ять поклав. Ще. От. Там щаслива сторона, копаємо вперед. Дачка, я зараз розширю ще дом. Вийде вдруг алмаз. А я алмаз аж на 21-му уровні. Ні, я не поняв. Я не поняв, якому. Сказав так як. Ні, не 21-му. Я не розбираюся. Я на компі мало іграв. Ну, хоча моди і зачем. Я на компі теж прикольно. Прикольно ми, кстати, на серваках грали. Я більше з модами іграв. Особливо я любив мод взривчатка, кірка взривчатка. Ото мені. Помниш, я тобі показував раз мод? Блін, ти що це нічого? О, чекай, я просвічу. Давай краще купай вниз купай і знайдеш алмази. Советую. Якщо впаду кудись. Та не впадеш, хіба що в лаву. Тут же ж є шахти. Ти забув, що є тут шахти? Та ж ні, де на пошуки шахти? А, ні, вже темніє. Блін, ми знову. Блін, в мене якась херня. Все, залізо доплавилося. Що робити? Що робити? Тобі броню? Помогти. Ще я тобі броню роблю. Та не надо мені, роби собі, бо тебе сам більше. Да, согласен з тобою повністю. Я можу розпасти влаву. А що, тільки 4 заліза? Ой, 4 заліза ти поклав? Да, в мене більше не було. Чекай, чи було? Ні, не було. А як не було? Та ж там більше було. А, то ж в мене все. Скільки в тебе? В мене 6. Блін, що ти вниз не було? І тобі я роблю шапочку, ці капчики, чапочки. Блін, ну от нема нічого. Прикольно. Або я зроблю... Опачка, а ні, залізо. Я тобі чапчики... Я не знаю. Чекай, бо я тупо факел поставлю. Давай до мене приїхати. За шас. Чекай, я тако... Все, я просвітив свою територію. Проход, все, зроби мені кірку зараз. Шас. О, диви, ти диви. Кірку зроби не залізну. Золото! Що, серйозно золото? Да, вот, обалдеть. Золото. Обалдеть! Роби кірку быстро. Що, Я коло тебе. Я твої вещи збираю. Все, красавчик. Брехну собі! Покемон! Не знаю, який, но мені бадяжу. Артём, блін, тебе випало чапчики і ще щось. Я тікаю, мене хтось б'є ззаді. Ура, я не йшов. Тут що, до невидимки добавилися, чи що? Не знаю. Вже другу серію поспіль. Я тебе чекаю до того. Ого, куди ж прокопав, як ти сюди доберешся? Капець, я ж не знав, що... Я такий йду... Думав, там не високо, а ти там, блін, на 5 метрів прокопав. Чи на скільки вже. Артём, ну круто вже. Чекай, як мені спуститися? Вже золото, значить, поперло. Ой, чекай, бо я зараз прокопаю і не буде нам золота. Все, я спустився трошки. Чувак, поможи. Артём, не вмирай. Чувак, ти ж вилізе. Чекай, все. Вилізе, дай чекай, мені. Чекай, я підберу твою залізу. О, все. Вилізе, скинь мені вещи. Що це було? А, це мої наушники впали. Так, чекай. А от 60. От, все. Тобі удобно на планшеті грати? Нормально. Артём, ну от як я узнаю, що тут було золото? Поможи. Чекай, бо я... Все, спрям. Треба залізну кірку, у мене там є залізо. Все, я йду. Блін, чекай, бо... Тебе є уголь? Є. І залізо? Моє. Да. Все, бери і печку, і уголь, і залізо, і плав цей. Та я до тебе вже сильно наберу. Ну ладно. Тяжко так вилізти. Дай я вилізу. На, вилізай. А тут тяжко, реально. Да, бачу. Почти добрався. Подивись вверх. Да, тяжко трохи. Ну, бо просто трошки, не знаю. Не вспіває. Ой. Ладно, хай буде. Давай я сам вилізу. Ой, мій планшет згас. О, привіт, ти вже... А, ти вийшов, у мене пролагало все. Мене теж. Тебе залагало повністю? Ні, в мене нормально вже. Ой, о, чекай, бо пролагує. Все, я вийшов поки на минуту. А я поки виберу, цікається, там ще далеко. О, ні, вже близько, вже виліз. Ну де ти, блін, появився? А, пролагує. Коли ти загружаєшся, то пролагує зараз. Ти ж підприємний. Блін, чого так довго? Блін.
знов про лавою. Зараз я зайду. Просто 0,9, 5, ще... Серйозно. Це видно, що 0,9,5. Блін. В тебе залагав? Мене лагає за тебе. Я і за тебе ж йде, вони не вийде нікуди. Все, пролагало? Чекай, почекай минуточку. О, чекай, а, мені ще далеко книжку вбиратися. Да? Це я в два слота купав, тоді хотів. Блін. Ай, ще тяжко вилізти. Я зараз йду до тебе і поможу тобі вилізти. Все, я вилізаю сам, я вже поняв як. Да? Блін, я десь загуб. Мать твою, де я? Мать твою, де я? Оце незнайоме для мене місце. Так, я, кажеться, вийшов. Де я возродився? А, вон ти де! А во, я в другу сторону. Диві, я маю твій нік. Все, я виліз в дом, йоу! Хух! Є-є. Так, кстати, скинь мені в сундук віч. Чекай, я спочатку роблю. Так. Все, я зробив. Чапочки мені дай. Віші всі мені поклади в сундучок. Сундучок, сундучок, сундучок мій є. Так, що в тебе було? Не так, скільки в тебе факелів було? 10. Зараз віддаю. Ну, давай 9. Все равно. 8. А! Це уближення, общо. Так, скидаю тобі весь вуголь. Чапчики. Чапчики, ура! Кірку. 3 заліза. Я беру кірку, якщо мені попадається. Угу. Так, тепер топор. Топор тобі надо? Угу. Тобі що, 5 кірок було? Угу. Ні, в мене 2 було. А! А чого так? Трошки пролагає. Так, так, так. Що ж тобі надо? М'ясо 2. Одне тільки. Да, все. А, ну, я собі одну візьму. Да, бо то, що ти одну корову був. Лопата тобі. У мене є тільки дерев'яна. Мені нормально, з дерев'яною. Так. А що все-таки? О, все, лопата скинула. Лопата. Все, я пішов купати далі. Все, давай, пока. Так, все, чапчики, до мої чапчики. Очекай, де я купав, я вже забув. Я не тут купав десь. А, я зараз ножниці зроблю. Блін, то де? Я забув, де я купав, зарази, все і за тебе. Іди сюди, і за мене? Ти мене покликав, все, я не знаю. Іди сюди, дурачок, іди сюди. Я помню, за мною. А, да, от все це місце, все, чи я тут купаю далі. Так, спочатку дерев'яну, я буду рубати все. Довго, зараза. Ого, ого. Ладно, беремо. Ото да. Все, вже ранок, почти. А так, треба овцу знайти. Находимо ми овцу. Я до сих пор копаю. От, блін, удовий. Вибирався, зараза. І в мене все-таки є. Сундачок, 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 сундачок. Кстати, де це як? О, овца, да, хоча б одна. О, все, я виправся. О, золото, о. А, ти забув зробити кірку залізну. Та ж є в мене. Зроби? Зробив. Красавчик, блін. Це секуєш? Так. Так, о, все, залізка. Блін, здається, ми повитовкали всіх овц. Треба мені знайти. А, во, овца, овца, да! А, ні, це облачко. Так, у нас 4 золота. А я відправився у поїздки овці. Овця. Алмази, де ж ви мої? Алмази треба глибок. О, я вже до... Блін. Ладно, прокопуємо туди. Чувак. Тут таке діло. Блін, мені попадається така херня. Таке діло, знаєш, тут є кінець міра. Погано. Ну. Знаєш, як ми батл устроїли? Да, я, в мене багато планів на цю карту, і потім сам побачу, я тобі потім все розкажу. Зараза, в мене цього пісок, крінь, зараза, задовбав. Блін, я не годен вибратись, мені треба за цим, ага, я падаю. А, все, блін, блін. Та крінь не кінчається, зараза. Замахав. Блін, де ж цей? О, тростничок, тростничок. Кстати, тут текстурка тростника помінялася. Бачиш?
А я все-таки довбаю цей кремінь. І не годен видовбати, зараза ти. Блін. Да, це погано, що тут кінець міра, але я щось не поняв, не БВ. Так, блін, я прокопую, блін, задовбався кремінь, блін. Серйозно, блін, я теж на тій другій карті там же... І тут кінець міра! Так, стоп. Я, короче, прокопую кірку і все. Я чого-то не поняв, знаєш таке. Стоп. А, от все. Тут таке діло. Понимаю. Не, ну хай буде. Пох. Вірю? Та блін, та ж той кремінь, зараза. Не дає мені нормально блін, купати. Блін, а шо? Я чого-то не поняв вообще нічого. І тут кінець міра. Ого, очка, як просвітлення. Може це... Ні, серйозно, це не круто щось. Тому 0.9.0 було хоча б... Я не знаю. А, ще, що це таке? Я чуть... О, уль, не... нормально. А, блін, я вже аж пересрав. А там ще далі йде, ху, блін. Серйозно, я ж, не знаю, замріла. Я кучу глянеш. Заумер, блін, я думаю. Я не... кучу гляну, просто кучу. Кстати, я тобі подарок принесу. Який? О, глина, заїбісь. Жалко, що тут не можна так, як на моєму телефоні робити. Я повнік на алмазі накрився. Блін, Артем, тут безконечні ульні. Серйозно. Ти вже скільки уля вже? Ка 13. А у мене 14. Вже більше. Замахав той уль, блін. Я пам'ятаю, який його стак накопав. А, тоді, коли перший раз зайшов на карту. Стак накопав. Блін, ну це не круто, що карта взагалі не безконечна. Щось я не поняв взагалі. Треба переп... Надо в тому дусі копати. Артем, я заблуджуся точно. Блін, нам. Артем, я десь заблудився. Серйозно? Я знайшов пещеру. Молодець. Пещеру. Я не знайшов. Ти якось... хоч пам'ятаєш дідом? Надо компаси зробити. Ну я редстоун не нахожу. Редстоун аж дуже глибоченько. Я ж дуже глибоченько знайшов. Блін, ну це не круто взагалі. Дивися, тут карта не безконечна, я щось не поняв. Опа. Чого це? Це що 0.9.0.8.0 чи що? Його. Вони що, не прогрузилися? Овца! Овца! Вбивай їх пізно. Ой, я не вбивав. Треба цей шерсть сюди до. Я манав, то нема ніде нічого пізно. Ура, золота. Я під стрихи. Даже заліз. Ні, під стрихи. Давай до мене в шахту прийми. Тут такі... Ти заблудився. Фейл, ні. Заблудитися тут почти невозможно, але я дещо хочу перевірити. Дивися, тут... Ай, короче, виходжу звідси. А, я вже... Карта, вона не безконечна. Блін, ну от... І знаєш, це не круто. А я вже заблудився, я не знаю, куди йти. А, все, світло пропало. Угу. Угу. Ще прокопую ту поверх. Слухай, це взагалі не круто. Я обходив всю карту. Це що, 0.8.0 чи що? Та це капу... О, все, я знайшов. Я всю карту обходив, блін. Я не знаю. Коротше, таке, я зараз перевірю дещо, якщо так, то зараз я поступлю по-інакшому. Залагало. Я вийшов поки. Нову карту создати, сервер. Survival. Так, надіюсь, це спрацює. Так, якщо да, якщо це спрацює, то це круто, знаєте, ну... Щось я вже не поняв взагалі. Ціле море, якась файл. Файл файлович. Та блін, мать твою, що це за хібер? Ні, серйозно, отакі лаги, що це взагалі? А, мене із-за тебе лагає. Все, я вийшов. О, все. А, ще більше стало лагати. Так. А це що за survival? Не був на ньому. А, це ж моя карта. О, давай на ці грати. Давай.
Правильно, це. Я ж замахався. Да, серйозно. Так. Так, давай. Так, всім, так, ні. Я підключаюся до Артема, а ми граємося на його. Ого! І тепер... Ну, не появився. Ого. І тепер-ки ти, тепер-ки я адмін знов. Артем, ну диви, йо-моё. Тут так дохера всього. Давай до мене бістренько. Ти де? Я сам не знаю, ну тут... Чекай, я переконую. Я чуть не впав. Кстати, да, це безконечна карта. А там щось була не безконечна. Артем, витягуй мене, бо мені срака скоро. Скинніше трохи дивно. Добре, у мене 41 гарбуз. Да, кстати, ця карта безконечна. А у мене тут, короче, тебе мало цього угля? У мене угля просто нема. А тут просто куча. І дивись, тут мене, карта короче. Безконечна, і це круто, знаєш чого? Бо то, ой, що... як мені звідси вибратися? Зараз я йду, я йду. У мене даже землі нема. Я йду зараз. І це будемо вважати за другу серію. Якби таку... А як мені звідси? Це буде друга серія, але вже на другій карті. Бо то, що та карта, я ж не поняв, я навіть не обдивився її, так що... Я думав, вона безконечна, але... Я десь в піщелі нахожусь. Да? Все, я йду. Зараз знімаємо і знімаємо вже другу серію на цій карті, а на тій – ні, бо того, що та карта фейлова. Блін, от в мене камінь рубається, тільки не можу виплинути. Ну я здохну, коротше. Блін, от не один даже здохну. Чекай, чекай, ти... Залізо! Я махав, Артем, я залізо. Так, Ай, блін, як ти... О, десь тут. Во, во, тут. Де? О, залізо. Де? Во, де, я десь тут впав. Бо. О, вот ти. Іди сюди. Так, я подивлюсь вверх. Давай тут залізу. Кірку тобі дати? Так, чекай. Ти де? Опа, вот я тебе бачу, давай. Сюди йди. Давай, давай, скидай, скидай. Угу. Пожалуйста. Я так, короче, нарубую. Ай. Я спускаюсь. Я спускаюсь. Ай. Прикол. Ти мою кірку зцелюю. Давай. Так. Давай тут трошки побудемо, га? Але це вже ми зробимо в следующій серії. Всім спасибо за просмотр. Це була друга серія. І на другій серії ми будемо вже тут знімати, тому що то карта фейлова. І всім пока, до нових зустрічей.